Людмила Каштанова у жіночому батальйоні «Кікімори» з початку 2015 року. Жінка говорить, просто так сидіти не може, потрібно робити для перемоги все, що в її силах. Чому наші сітки гарні? Тому що у кожної свій почерк і да, так, не вимальовується одна лінія. Да? Просто ми знаємо, ну, що не потрібно робити там довгих прямих ліній, чи там, щоб не було ну, прямо таких кругів, щоб не було. А вже як воно вплітається. Людмила говорить, сітки, які плетуть тут, хлопці на передовій знають та високо оцінюють. Оце видно, що люди розуміють, що таке рельєф. Бо тут же ж ти дивишся на неї і думаєш, от там ямка, там пригорок. Так ми і працюємо. Жителька Миколаєва Вікторія Веселовська принесла волонтерам матеріал для сіток в той час, коли пролунала повітряна тривога. Аби не гаяти часу, жінка взялась допомогти. Заносила стрічки на телі, і тут пролунала повітряна тривога, тому залишилася тут. І бачите, ось з користю використовую поточний час повітряної тривоги для того, щоб допомагати колегам. Тому що мені здається, що наразі всі люди, які мають якийсь вільний час від поточної роботи, від поточних справ, повинні щось робити для того, щоб допомагати волонтерам, військовим. Жіночий батальйон «Кікімори» започаткували у 2014-му, коли почалась війна на сході України. Загальну кількість кілометрів маскувальних сіток, які сплели, записують, але підрахують після перемоги. Ми вважаємо, що почалась війна саме в 2014 році, і вона продовжується до сих пор, просто зараз, звісно, вона достала і до нас. Але ми це відчували всі ці 8 років. І тому, не прекращаючи ні на один день, ми старались плести сітки і віддавати нашим ребятам на передові, і сподіваємося, що вони допомагають. Сітки почали плести і в інших районах Миколаєва, тож кікімори допомагають. Для виготовлення маскувальних засобів використовують рибацькі сітки та обрізки тканини. Матеріал підходить, ну, желательно, якийсь хлопчатобумажний защитних цвітів, щоб він не був не дуже активний. Вот. А в принципі, вот защитні цвіта – коричневі, зелені, якісь хаки, ну, любі оттінки, ну, защитного цвіту. Сітки роблять в різних розмірах. Передають готові до Збройних сил України, територіальної оборони, на блокпости та всюди, де зараз вони необхідні. Тканини або відрізки матерії для плетіння маскувальних сіток охочі можуть приносити до будинку офіцерів флоту з поміткою «Для жіночого батальйону «Кікімори». Валентина Гурова, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.